2022 році багатьох європейців неприємно здивувала рекордна спека у деяких містах. У Франції стовпчики термометра піднялися вище 40 градусів Цельсія, а у Берліні було 39. На допомогу поспішають системи охолодження випарів. Гаряче повітря з вулиці пропускається через вологий матеріал. Вода його охолоджує та випаровується. Керувати температурою можна з домашнього сенсорного пульта або зі смартфона. Система дружить з Wi-Fi. Товщина охолоджуючих пластин досягає 13 см. Корпус підбирається в тон даху, а насос самоочищається. Загалом плюсів багато. До того ж, повітря в приміщенні оновлюється кожні 2-3 хвилини, що дозволяє швидко позбутися неприємних запахів. Ціна питання – близько 3-5 тисяч доларів, залежно від моделі. А ось такий аератор знадобиться для вентиляції покрівельної системи або горища. Він розрахований на металочерепицю, підходить для монтажу на готову покрівлю, не пропускає дощ і працює навіть якщо на даху 10 см снігу. Допустимий кут нахилу покрівлі від 15 до 75 градусів. А для профілактики достатньо відкрутити 4 шуруби. Конкуренти виділяють комплект поставки. Гумові прокладки, набір кріплення герметика, інструкція, розміри 33 на 26 см і вага близько кілограма. Ціна питання – 33 долари за перший варіант та 52 за другий. Чи знаєте ви, що природнє освітлення і вид за вікном – один із найважливіших атрибутів робочого простору? Принаймні так показало відповідне опитування, де понад 30% опитаних зазначили, що світла їм не вистачає. Зробити офіси світлішими можна за допомогою ось таких світлових тунелів. Вони виручать навіть у величезних бізнес-центрах, де часто кімнати бувають без вікон. Одного тунелю діаметром 52,5 см достатньо для площі до 40 квадратних метрів. Варіант на 82,5 см вирішить питання вже на 75 квадратах. Під час монтажу можна зробити вигини на 30, 45 і 90 градусів, а окупиться конструкція приблизно за 5 років. Сонце, до речі, дозволяє заощадити не тільки на освітленні, але і на гарячій воді. Достатньо встановити на дах ось такий китайський водонагрівач. Та до ваших послуг завжди буде до 300 літрів під душ, миття посуду і ще що завгодно. Нагріти воду можна до 62 градусів Цельсію. Однак покриття баку в будь-якому випадку витримує і 85. За воду вбудовано систему захисту від перегріву. Врятувати бак від корозії допоможе анодний стрижень, а цінник коливається в районі 1000 доларів за 300-літрову версію. Продовження теми сонячної енергії та системи вентиляції даху. Відразу до плюсів. По-перше, вийде знизити навантаження на кондиціонер, а значить і витрати на електрику. По-друге, прибрати застій гарячого повітря, який може загрожувати проблемами з покрівлею. По-третє, при грамотно налаштованому обміні повітря знижується ризик псування речей, що зберігаються на горищі. Дана система випускається для плоских та скатних дахів. Натхнена роботою реактивних двигунів та зроблена без пластикових деталей, модель на 20 Вт легко витісняє до 25 кубометрів за хвилину. Виробник нагадує простий спосіб перевірити температуру горища. Влітку вона не повинна перевищувати вуличну більше ніж на 10-25 градусів Цельсія. А ця розробка дісталася не тільки до дахів, але й до телеекранів. Інноваційні мансардні вікна показали у шоу Instant Dream Home. Суть шоу – перетворення будинків за один день, так що працювати доводиться швидко. І диво-вікно, яке трансформується в балкон, прийшлося якраз дуже доречно. Верхня стулка відкривається в бік на 180 градусів, або вгору на 45 градусів. Нижня при висоті 98 см тягне за собою складені поручні. Красиво та функціонально. Виробники використовують соснову деревину. Захист від злому забезпечує система TopSafe та антибандальні склопакети класу P2. А для захисту від конденсату стоїть спеціальний клапан V40P. Орієнтовна ціна – 2700 доларів. Минулого року через лісові пожежі Євросоюз втратив щонайменше 700 тисяч гектарів лісу. Це абсолютний рекорд на більше ніж торічній дистанції. Та подібні спринклерні системи для мешканців багатьох країн вже не розкіш чи розваги. Це суворі потреби. Вони не врятують від потужного полум'я, але не дадуть розгорітися вугіллям, принесеним вітром, і допоможуть у захисті як будинку, так і рослин навколо нього. Ось такий варіант, запатентований, охоплює приблизно 24-метрове коло при вазі трохи більше 2 кг. А ще підлаштовується практично під будь-який кут нахилу даху.
Ціна – $240, а якщо дорого, доступна альтернатива за $103. Для захисту даху з 12-метровим ковзаном радять взяти 2 штуки. Хтось бачить у дощі проблему, а хтось – спосіб заробити. Наприклад, компанія Richards Rainwater збирає, очищує і продає дощову воду по $17 за 12 банок. Випробувати свої сили в складанні та очищенні дощової води може, до речі, будь-хто бажаючий. Ось такі фільтри доступні від $50 за штуку. В залежності від моделі, швидкість фільтрації складає від 120 до 480 літрів за хвилину. Оптимальна площа даху – до 120 квадратних метрів. Максимум опадів – 75 мм на годину. А комірки 250 мікрон дають ефективність очищення понад 90%. Скандинавський дизайн плюс сонячні технології дорівнює дах, який генерує енергію, але не змушує мучитися із встановленням сонячних батарей. Фокус у покрівельному матеріалі, який зовні виглядає цілком звичайно, але зі стандартної панелі 51,5 на 164 см видає близько 105 Вт потужності. Вага такої панелі близько 12 кг. Вона зроблена зі сталі з полімерним покриттям на основі ріпакової олії та в плані встановлення під силу практично будь-якій покрівельній компанії. Розробка фінська і справи в команду йдуть непогано. Встигли залучити приблизно $7 мільйонів інвестицій та по реконструкції будинків виграти у Великобританії. Ці снігозатримувачі при зовнішній простоті можуть похвалитися патентом та ціною в районі $17 за штуку. Варіанти різні. Наприклад, SD6500 виручить на дахах зі стоячим фальцем. Основний матеріал – нержавіюча сталь 304. З такої ще роблять вентиляційні системи. Для кріплення використовуються гвинти, тобто сверлити не доведеться. Близько 40 варіантів кольору дозволяє акуратно вписати апгрейд у загальний дизайн будинку. Для розрахунку потрібної кількості на сайті виробника створили спеціальний калькулятор, а один зі стандартних варіантів постачання – це упаковка з 32 штук. У конкурентів знайшлася ось така відповідь. Пишуть, що він ідеальний для дахів з великим кутом нахилу та добре працює як сам по собі, так і в ролі доповнення. Упаковка з 50 штук обійдеться в $255. У керівництва Лондону є своя програма по озелененню дахів, і якось експерти вирішили порахувати її ефективність. Виявилося, що кожен витрачений долар та 20 центів згенерували приблизно $33 для бюджету завдяки новим сервісам, послугам та бізнес-проектам під нові зелені локації. Чудовий приклад для інших міст. Тим більше, що ось такі покрівельні системи багато компаній пропонують під ключ. Зазвичай вони складаються із багатошарового пирога, який залежить від специфіки проекту. Наприклад, при нахилі більше 10 градусів використовується утримуюча сітка. Із бонусів – менше втрати тепла взимку і буде прохолодне повітря влітку. Плюсик в екологічну карму та просте обслуговування. Достатньо до 3 візитів спеціалістів на рік. На черзі гуманний варіант відлякування птахів для приватних та комерційних клієнтів. Це блоки із пластиковими шипами, які пропонують приклеїти, прикрутити чи прив'язати у потрібному місці. У плані виконання розбіжності, наприклад, є варіанти з пластиковими або металевими шипами на 8 см. Козирки над входом, краю дахів, літні кафе, балки перекриттів в ангарах та коморах – варіанти застосування маси. Але в будь-якому випадку установка залишається простою, ефективність високою, як мінімум проти голубів, ворон, чайок і деяких більших великих птахів. І не варто сприймати продукти як жарт. Виробник пише, що у містах щороку на прибирання за птахами витрачають тисячі доларів, а пташині сюрпризи небезпечні для техніки, роз'їдають ЛКП, і для людей через хвороботворчі бактерії. Вартість одного блоку з шипами з нержавіючої сталі починається від $36. Ілон Маск настільки гарний, що пробрався навіть у випуски про дахи. Його супутниковий інтернет Starlink якраз в тему. Розробка почалася ще в 2015 році, але в новини Starlink потрапляє і досі. В січні цього року перший із країн Африки доступ до мережі дали Нігерії, а у травні загальна кількість передплатників по всьому світу досягла 1,5 мільйона. Вже запущено близько 3,5 тисяч супутників. Ну а за наземну частину відповідає антена довжиною приблизно 50 см. Для підключення потрібно поставити її на вулиці, наприклад, саме на даху, підключити
включити дожигування та маршрутизатора, а потім налаштувати через додаток. Обертатися у пошуках ідеальної позиції вона буде сама. На тестах швидкості в залежності від тарифів цілком можна вибити 250 Мбіт на секунду на піку та 120 в середньому. Вистачить і на ігри, і на кіно. А цінник стартує від $90 абонентської плати на місяць та від $600 за обладнання.